Тиждень резонансних ДТП у Харкові триває. Спочатку 16-річний підліток на «Інфініті» протаранив «Шевроле». Поліція встановила, що хлопець летів на червоне світло. Через сильне зіткнення водій останній помер миттєво. Ще троє людей знаходяться у лікарні. А вже напередодні ввечері за кілька сотень метрів звідси на проспекті Сталінграду також сталася смертельна ДТП. І також за участі «Інфініті». Прямо на цьому пішохідному переході автомобіль «Інфініті» збив 72-річну пенсіонерку. Від сильного удару жінка відлетіла під колеса іншої автівки «Деу», яка їхала назустріч. Ця аварія сталася за 100 метрів від резонансного ДТП за участю іншої «Інфініті». Слідчі вже встановили, що за кермом була 31-річна жінка, а «Деу» керував 56-річний чоловік, обидвоє тверезі. Під час перевірок встановили, що водійка «Інфініті» раніше не порушувала правила дорожнього руху. Відомо, що травми постраждалої виявилися несумісними з життям. Пенсіонерка загинула на місці. Пішохід 1948 року народження, місцевий житель, мешкала неподалік від місця ДТП. За вказаною подією внесена інформація до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України. На теперішній час транспортні засоби вилучені, поставлені на майданчик тимчасового зберігання вилучених транспортних засобів, та проводяться першочергові слідчо-розшукові дії та експертні дослідження. Місцеві жителі зізнаються, що водії у цьому районі часто перевищують швидкість та не пропускають пішоходів на переходах. Тут ми часто переходимо дорогу і дуже часто буває, що водії не зупиняються. Приходиться стояти, подождати, щоб бути впевненим і перейти дорогу. Буває, переходиш, один пропускає, чуть-чуть пройшов, а тот летит. Понимаете, это очень опасный участок. Здесь постоянно вот такое происходит. Ну, некоторые, да, быстро ездят. То, у кого манера вождения быстро ездить, да, они везде быстро ездят. Хоть светофоры, хоть пешеходы, они ездят быстро. Вот сейчас мы даже переходили, да. Один промчался. Один пропустил, давай проскочи. Усі обставини дорожньо-транспортної пригоди з'ясовують. Винуватцю може загрожувати позбавлення волі до 8 років. Віталій Залевський, Владислав Самойлов, агентство телевидения «Новості».